На Дніпропетровщині заживо згоріла 33-річна жінка. Ще двох її родичів, матір та 25-річного брата-інваліда вдалося врятувати. Пожежа із трагічними наслідками сталася в одному з приватних будинків Павлограда. За попередньою версією слідчих, вибухнув газовий котел. Сусіди погорільців твердять, родина зловживала спиртним. Жертв могло бути значно більше. За щасливим збігом обставин, двоє дітей тієї ночі перебували в іншому місті. По війні ненормального образу життя сім'ї. П'янки, гулянки і все проче. Ще шукали двоє дітей, які проживали по цьому адресу, але на місці возгорання не обнаружили цих дітей. Со слов сусідів, вони були забрані з жителем цієї жінки, яка вмерла во время пожару, в місті Московську.